Храмів на честь Святого Миколая в одному лише Києві налічується 6. А якщо помандрувати селищами Київської області, рахунок піде на десятки церков, присвячених Миколаю Чудотворцю. Саме такий сільський храм відвідала наша творча група у день його престольного свята – 19 грудня. Того дня пересуватися київськими вулицями на авто було вкрай важко. На столицю впала негода у вигляді величезних замитів снігу. Втім, за містом той самий сніг виглядав як чарівна казка. Шлях до Ясногородки – це дорога серед димучих соснових борів. Храм Святого Миколая – головна окраса Ясногородки. Перша церква тут з'явилась ще 3 століття тому. Кажуть, голоси її дзвонів линули Дніпровським берегом аж до самого Києва. Після дерев'яної церкви було ще 2 храми, проте час їх також не пощадив. Тобто сучасна церква – 4-та. Їй ще немає і 10 років, але назва залишилася стара – Миколаївська. Настоятеля храму також звати Миколаєм. І багато хто не вважає це випадковістю. Настоятель храма, отець Николай, очень нравится, потому что у него все свойства и качества похожи на святителя Николая. Отець Миколай служить тут уже декілька років, але першу зустріч із храмом добре пам'ятає. Я перший раз в Ясногородці очутився зимою і одразу в нього влюбився. І, знаєте, в інших селах праздники бувають, і села ж у нас, день села, літом, весною, це теж прекрасно. А у нас, може бути, це відражає якийсь характер ясногородців, що вони люди закалені такі, мужественні. От що, були ж такі мислі, давайте перенесемо на весну. Но ні, зимою завжди Ясногородка празднує храмовий день. Тобто для мешканців села 19 грудня – подвійне свято. За церковним календарем – День Святого Миколая, а за світським – День села. Крім постійних парафіян, до храму завітали гості. Колись вони назвали себе паломницьким клубом, який організований при паломницькому центрі Української православної церкви. Саме спільне паломництво споріднило їх з отцем Миколаєм, а тепер його парафія стала новим місцем для поїздки паломницького клубу. Після привітань зі святими іменинами отцю Миколаю передали у дар для відеотеки храму диски з фільмами про святі місця. Виявилося, що кінокартини телеканалу «Глаз» тут бажаний подарунок. То, что ставил канал «Глаз», в Спиридоне Тримифонском, у преподобных Печерских, Закарпаття і у Ізраїля, Святої Землі, цілих 4 диска. День пам'яті Миколая Чудотворця був би неповним святом без подарунків для дітей. Їх отримали всі – ті, хто ніс послуг паламарів, хто співав пісні про Святого Миколая і взагалі вся малеча, яка того дня завітала на службу.